Це Гонні. Пі-п'ява, ви сьогодні. П'ятівка, ти ми платиш іти, і мені не цікаво? Не годі, от і мені, мені не цікаво. П'ятівка, ти ми платиш, і мені не цікаво? Не хочу, моя мандатика, не хочу, не хочу, не хочу, вода. Пицівка, ти не плачеш, а то ідеальний. Тато, ой, я його хотів, а я вайду, я хотів у ватавлю. Пи-п'яло, нова тая пицівки, сьогодні у 30 місяць новий канал, галуїд, то хтіто, то року.